Зараз ви бачите, що дійсно росіяни повномасштабно наступають. Яка останні дні ситуація навколо Бахмута? Що можна сказати, як змінюється тактика ворога? Ну, дуже складно казати про якісь зміни в тактиці ворога і зміни в ситуації, адже 5 місяців, 6 місяців навколо Бахмута – це суцільне пекло, ворог постійно атакує, і ми можемо більше спостерігати за тим, як змінюється погода, ніж за тим, як змінюється, яка, до речі, дуже сильно і дуже сильно впливає так само на боєздатність і на моральний дух, і на побутові умови кожного бійця, і доволі складно. Кожен день, кожна година – це сильний перманентний бій, який стабільно важкий, і вирізняти або сказати один чи його від іншого не доводить. Коли постійно чую про загрозу широкомасштабного наступу, у мене закладається просто питання, а що те, що відбувається за під Бахмутом на Бахмутському напрямку, тобто південні, північні околиці, зокрема. Це не є повномасштабний наступ, про який можна говорити з боку Росії повномасштабний наступ, якщо вони не можуть виконати задачу до Нового року місто. Вони не можуть виконати задачу вже сьогодні по останній чи перший день січня. Вони не можуть, я більше ніж певний, що не виконують задачу в принципі, не те, що до кінця взяти Бахмут. І, тобто, відповідаючи на це запитання, ситуація надзвичайно складна. Ворог хоче пробувати взяти під контроль трасу Костянтинівка. Йому це не вдається. Навіть і збройних національних гвардій, і неймовірно, вони справжніми. І ворог несе величезні втрати. Насправді, тільки от на лінії оборони, яку займає батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади Національної гвардії, ворог несе там десятками щодня втрати. Те, що ми бачимо, Вагнер, компанія повара Путіна, майже повністю знищена. І зараз поміняли десантуру, яка так само ледве не щодня несе втрати не тільки в живій силі, але й в бронетехніці. Зокрема, декілька днів нас... Пане Володимире, все таки зникає зв'язок, зрозуміло, що ви з передової включаєтеся. Ми почули головне, що дійсно ситуація дуже складна, але наші Збройні Сили роблять все, щоб зупинити ворога, і фактично це вдається, незважаючи на ці намагання.